Наголос. Доброго вечора усім. В ефірі програма «Наголос». Відверто та акцентовано про важливе. Попереду півгодини серйозних розмов. Мене звати Наталка Струк. Наголос. Отож, готова представити вам нашого гостя. Народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергій Власенко є в нашій студії. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Останні події довкола Надії Савченко. Всіх на слуху. В четвер Верховна Рада дала дозвіл на її арешт. І, зрештою, от буквально кілька хвилин тому ми чули рішення суду. Таки арештували Надію Савченко на 2 місяці без права внесення застави. Ця вся ситуація... Стаття безальтернативна. Там не могло бути застави, тому що це стаття... яка не має альтернативи. Там, якщо обирається запобіжний захід, там тільки тримання під вартою. Пан Сергію, попри те, що все-таки Надія Савченко потрапила до парламенту у списках «Батьківщини», «Батьківщина» у четвер тим складом, який був на засіданні у парламенті, голосувала за ці пропозиції, які були у Генпрокуратури. Угу. Наскільки я розумію, аргументи Генпрокурора в той момент для вас були переконливими. І ті плівки, які вони показували і озвучені записи. Надія Савченко потрапила до українського парламенту прямо з борту президентського літака, який забирав її з полону, маючи на грудях зірку Героя України. Так, дійсно, вона пройшла в парламент першим номером в списках «Батьківщини». Але, ви знаєте, от чомусь журналісти думають, що це таке провокативне питання. Ми йому задамо провокативне питання про Савченко. Ні, ну ми просто питаємо. Ні, справді. Я погоджуюсь з вами. Ви знаєте, мені легко відповідати. Якби вона була в списках блоку Петра Порошенка, ми б також про це говорили. Мені легко відповідати на це питання, тому що я відповідь на це питання почав давати в перший день, коли з'їзд «Батьківщини» включав Савченко в список. Ми тоді сказали абсолютно чітко, що і відповідь моя буде, знаєте, складатися із двох частин. Перша частина – кожен український бранець, який перебуває в застінках, у тюрмах Російської Федерації, повинен бути звільнений в будь-який спосіб. Це перше. І друга теза, яка стосується вже вчорашніх рішень, будь-який український громадянин, депутат, президент, прем'єр-міністр, повинен відповідати за ті діяння, які він вчинив, в тому числі, якщо ці діяння кримінально карані. Тому, коли ми звільняли Надію Савченко і включали її в її список, ми чітко говорили, ми звільняємо українського бранця, якого політично вмотивовано судили в Російській Федерації. І від того, що вчинила Надія Савченко декілька місяців назад, отака оцінка російського судилища у мене не змінилась. І я вам скажу більше, те, що нам вдалося звільнити лише Надію Савченко, і одразу за нею, якщо пам'ятаєте, звільнили Салошенка і Афанасьєва, лише їх, більше нікого, підтверджує мій висновок про те, що звільняти наших бранців з російських застінків можна лише шляхом політичного тиску на Путіна. І зробивши ситуацію такою, що Путіну легше віддати наших бранців, ніж терпіти той політичний тиск, який вони терпіли. Надію Савченко звільняли всім світом. Ну, за так. Надію Савченко стояли... І в Європарламенті, і всюди про це говорили, це не було лише. На слуху. За Надію Савченко стояли люди перед російськими консульствами, і я стояв. І я вам скажу, знаєте, я не погоджуюся з Юрієм Луценком дуже часто, як з генеральним прокурором, але я годен погодитися з політиком Юрієм Луценком, який вчора з трибуни Верховної Ради чесно сказав, що я як політик зробив все, щоб звільнити Надію Савченко. І навіть якби я знав, що відбудеться те, що відбудеться, я все одно зробив би так, щоб звільнити цю людину. Тому що кожен українець повинен бути звільнений із російських тюрем. Тому моє серце чисте. А як фракції «Батьківщина» на це реагували? Чи було це для вас якось закономірно передбачувано? Я вам зараз про це скажу. Так от, моє серце чисте. І я вважаю, що ми зробили велику справу. Ми одного українського заручника витягли із російської тюрми. Це перше. Друге. Якби я себе повів на місці Надії Савченко от в момент, коли літак президента привіз її в аеропорт Бориспіль, я би вийшов, сказав би всім дякую, низько би вклонився, сказав, я розумію, що мене звільняли всім миром, як то кажуть, всі українці всюди, але я розумію, що я не політик, сказав би я на місці Надії. І всіма способами. Так, абсолютно. Я розумію, що я не політик, тому я всім дякую, я розумію, що це був механізм мого звільнення. Тому я всім дякую і складаю мандат, і йду реалізовувати свій кредит довіри десь в ту царину, в якій я спеціаліст. Ну, натомість вона вирішила зробити по-іншому, але це її вибір.
І а в партії з нею про це якось говорили? Що про можливо... це ні. Диві, ну ще раз підказ, це її вибір. Ми не могли про це говорити. Ми не мали на це ані моральних прав, ані повноважень. Єдине, що ми могли зробити, ви пам'ятаєте, що перші там 3-4 місяці все було нібито нормально, але потім почали від неї лунати якісь трошки дивні, на наш погляд, умовно дивні заяви про те, що треба вести перемовини з ДНР, ЛНР. Ми тоді сказали: Надія, вибач, але ну, це повністю розбігається з нашим баченням ситуації. Це вороги України, які в незаконний спосіб, шляхом збройної агресії, захопили нашу територію. Ми не поділяємо цих твоїх висловлювань. А відтак, Надія, ти або, будь ласка, як або вийди із фракції, або ми тебе виключимо. Ну, бо ми тебе не поділяємо те, що ти говориш. Вона продовжувала ці розмови, і ми одразу її виключили. І вже півтора роки вона функціонує сама по собі і працює сама по собі. Тому ми політичну оцінку її висловлюванням дали півтора роки назад. Не вчора, не сьогодні. Що стосується несподіванок чи сподіванок по поданню? Ну, звичайно ж, ніхто цього не очікував. Ну я про себе кажу, да? Я цього не очікував точно. Ну, таких вже речей. Звичайно, що всі розуміли, що вона десь там кудись їздить, щось вона робить, що це неправильно, але я точно не очікував от такого розвитку подій. І я вам скажу більше, я вам говорив про це перед ефіром, я можу повторити зараз, що я, на відміну від багатьох своїх колег, читаю матеріали, документи, я читав подання, і подання у мене викликало питання. Тому що коли в поданні записано Надія Савченко в невстановленому місці, в невстановлений термін, в невстановлений спосіб з кимось про щось домовилась, ну, у мене з точки зору юридичної є питання. Але коли Надія Савченко, по суті, визнала ті обвинувачення, які їй пред'являються, по суті, визнала, що вона готувалася це робити. Нагадаємо, що її звинувачують в державній зраді і в підготовці теракту в Україні. Ну, дивіться, я не знаю, чи вони там доведуть державну зраду, да, але по теракту у мене сумнівів точно немає. Ну, я подивився відео, я уважно його слухав. Вона визнала, що на відео вона. Вона, по суті, визнала, що вона це говорила. Ну, вона сказала, що це сюрреалізм і провокація, яку я робила. Ну, пробачте. Справді, на цей період було багато заяв, і я не знаю, чи вона там не почне якось свої слова назад забирати. Зрештою, будемо стежити за цим але і судово. Але вже це робота Генеральної прокуратури в належний спосіб задокументувати, оформити в докази. Це те, про що я кажу завжди. На жаль, у нас ми часто густо стикаємося з непрофесіоналізмом Генеральної прокуратури. Просто з непрофесіоналізмом. І саме завдяки, в лапках, цьому непрофесіоналізму ми маємо такий рівень довіри до діяльності Генеральної прокуратури і всієї правоохоронної системи. Ми теж з вами про це говорили перед ефіром, і я теж це зараз повторю, що одним із уроків, а ми повинні взяти уроки із справи Савченко, із ситуації з Савченко, одним із уроків у ситуації з Савченко є те, що у нас є зруйнована повністю довіра до правоохоронної системи, а без цього нормальна держава існувати не може. У нас зруйнована довіра до судової системи, а без цього нормальна держава існувати не може. І ми повинні, як держава, робити дії по відновленню довіри і до правоохоронної системи, і до судової. І за це відповідає діюча влада. Але, на жаль, діюча влада нічого не робить, щоб відновити довіру і зробити ці органи професійними і незалежними. Навпаки, вони їх політизують, навпаки, вони роблять все, щоб довіра до цих органів зменшувалася і зменшувалася і зменшувалася і зменшувалася. І саме тому я не поділяю ту політику, яку сьогодні проводить діюча влада в усіх сферах людської життєдіяльності, включаючи правоохоронну і судову систему. Я, власне, чому вас запитала, чи для вас це було аргументовано, такі звинувачення генпрокурора, як для і правника, зокрема? Тому що ми вже неодноразово чули в стінах парламенту звинувачення від генпрокуратури і подання на різноманітних депутатів. Я дуже пам'ятаю справу Мосійчука, нардепа від радикальної партії, коли показували відео, на якому він справді говорив про брання чи давання взятки. І тепер нардеп Мосійчук сидить в парламенті спокійно, але, і немає жодних реакцій на це. Але по Мосійчуку була брутально порушена, і я вважаю, що це було зроблено спеціально, була порушена процедура притягнення його до відповідальності. Так от.
Тобто, по Мосійчуку я би розподілив, так би мовити, обвинувачення, які були там підтверджені чи не підтверджені, і процедура. Мені здається, що тоді спеціально була порушена процедура, щоб він мав можливість через суд доказати, що процедура порушена, і повернутися в парламент. Це моє внутрішнє відчуття. Процедура була порушена абсолютно точно. Чи відповідали тоді докази, тому що говорили, це вже інше питання. Суд встановив, що процедура притягнення Мосійчука до відповідальності була порушена, що процедура зняття з нього недоторканності була неправильна. От єдине, що встановив суд. Тому сьогодні прокуратура повинна або підтвердити ті звинувачення, які лунали, раніше, або вибачитись. Так логічно. А прокуратура не робить ні одного, ні другого, знов-таки зменшуючи довіру нашу, як суспільство, до тої самої прокуратури. Замість того, щоб, от я завжди кажу, прокурор – це така особа, яка повинна в тиші кабінету робити свою роботу, яка повинна документувати, оформляти докази згідно з вимогами Кримінально-процесуального кодексу. Замість цього ми бачимо прес-конференції, якісь політичні заяви, якісь політичні танці, якісь політичні гасла. От це все ламає засадничі речі для держави. Держава не може існувати без правоохоронної системи, до якої є довіра. Держава не може існувати без суду, до якого є довіра. От сьогоднішній, от візьмемо сьогоднішню ухвалу суду по Савченко. Ну, половина людей вийде і скаже, а там адміністрація президента надавила, Савченко чесна, порядна, а от суддя там таки поганий. Друга частина вийде і скаже, да ні, суддя чесний. Ну, це ж величезна проблема для держави. Коли у нас немає суду, якому ми довіряємо. Ваші які прогнози? Як ця справа буде розгортатися далі? Я не хочу давати прогнози. Там в тій ситуації, в якій є повний непрофесіоналізм і в якій немає довіри. Я звідки знаю? Якщо вони поставлять, знайдуть чесного професійного прокурора, якщо вони правильно задокументують, ну, принаймні, те, що я побачив на власні очі, то мені здається, я підкреслюю це слово, здається, бо я не читав матеріали справи, я не можу фахово говорити про це. Мені поки що здається, що є підстави говорити про винуватість пані Савченко. Але це не моя робота. Це робота правоохоронних органів. Вони повинні це зробити якісно і фахово. І, до речі, щоб знов-таки, щоб, знаєте, не вводити людей в оману, Верховна Рада не приймала рішення про винуватість чи невинуватість Савченко. Верховна Рада прийняла рішення про те, чи повинен, чи не повинен цю справу розглядати суд. Тобто, це трошки інше питання. Мені здалось, я переконаний, що доказів було достатньо, тим більше, що основним доказом було те, що пані Савченко по суті визнала свою провину. Я, до речі, ви знаєте, я сижу в першому ряді, буквально перед трибуною, і коли пані Савченко щось говорила, я так достатньо голосно її запитав, чи це явка з повинною. Ну і вона мені кивнула. Батьківщина звернулася в Генпрокуратуру і НАБУ із заявою про незаконну приватизацію української газотранспортної системи. Чому це рішення виникло і які його перспективи? Ну і зрештою, тут в людей, певно, логічно виникатиме питання, як це на них вплине, позначиться на їхніх, зокрема, платіжках на газ. Ну, дивіться, шановні слухачі, у нас в Україні, у людей, у народу залишилося, в принципі, не так багато власності, яка ще поки що не поділена між усіма іншими людьми. Да? У нас залишилася сільськогосподарська земля, яку ми поки що тримаємо під мораторієм, і у нас залишилася газотранспортна система, через яку качається російський газ. На сьогоднішній день, за оцінками експертів, газотранспортна система, для того, щоб її збудувати з нуля, коштувала б 300, увага, мільярдів євро. Це експерти так оцінюють, якщо би будувати з нуля. При цьому ця система приносить щорічно в бюджет України не менше 3 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. У мене просте питання. Навіщо 50% цієї власності безоплатно, тобто задарма, віддавати комусь в управління? Чи то українці такі дурні, що не можуть управляти власним майном? Чи то хтось, я не знаю, зможе нам зробити щось інше? Якби ці люди прийшли і сказали, дивіться, ваша ГТС коштує 300 мільярдів, і ви отримуєте 3 мільярда доларів щорічно. Ми готові вкласти своїх 100 мільярдів в модернізацію, і ви почнете отримувати 10 мільярдів щорічно, але ми хочемо своїх 2. Тобто ви будете отримувати 8.
ну тоді я бачу економіку, я бачу логіку, я бачу, що отримує Україна з цього всього. Чому ми повинні безоплатно це комусь передати? Лише тому, що Петро Олексійович хоче через якісь невідомі європейські компанії зайти в управління ГТС? Ні. У нас вже була така історія в 2008 році, але тоді була загроза з боку Росії. І, до речі, знову нам розказують, що всі політики однакові, ми ж з цього починали передачу. Якби, знаєте, всі кажуть, всі вони крадійкуваті, крадійкуваті українські політики. Але якби все було так, як от я кажу зараз, то, напевно, тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко би сказала, супер, давайте комусь передамо, ми там трошки собі щось відріжемо, будемо мати велику власність. Але Юлія Володимирівна зробила по-іншому. Вона внесла законопроект, який закріплював цю ГТС лише у власності держави, забороняючи приватизацію, забороняючи передачу в концесію, забороняючи передачу в оренду, і українська держава була тим суб'єктом, який отримував весь прибуток від експлуатації ГТС. І за це проголосувало тоді в парламенті 430 народних депутатів із 450. Угу. А цей законопроект, який зараз ви пропонуєте, 8107, це те саме. Це повернення, по суті, до того самого статусу, коли не можна, коли ми переконані в тому, що управляти українською ГТС може лише компанія українська, яка на 100% належить українській державі. Крапка. Багато говорять про позачергові парламентські вибори в Україні. Наскільки це взагалі реально? Ну, тому що там президент, який би мав розпустити парламент, каже, що ніяких дочасних виборів не буде. Які ваші враження і думки про це? На жаль, згідно з українською конституцією, наприкінці процесу оголошення дочасних виборів парламенту лежить указ президента. Тобто президент є тою людиною, яка приймає остаточне рішення. На жаль, бізнесмен Петро Порошенко, який випадково опинився в кріслі українського президента, мислить як директор фабрики «Рошен». Він не мислить як державник, як людина, яка би боролася за відновлення державних інституцій. Він мислить категоріями, що йому треба зберігти цю владу лише тому, що ця влада йому приносить шалені прибутки. І він буде робити все, щоб ця влада залишалася у нього в руках. Поки що виглядає так, що ніяких дочасних виборів не буде. Тому що абсолютно очевидно, про це говорить не лише соціологія, про це говорять наслідки і результати виборів, ну, зокрема, до об'єднаних територіальних громад, які проходять. За останній рік у нас було 5 хвиль виборів. Батьківщина отримує упевнене перше місце від 29 до 31% на різних етапах виборів по-різному. Блок Петра Порошенка в половину менше десь там внизу. І Порошенко розуміє, що він не буде мати такої фракції в парламенті. Він розуміє, що ніякий Народний фронт не пройде в наступний парламент. Він розуміє, що буде абсолютно інша конфігурація в українському парламенті, і він втратить свій сьогодні монопольний вплив на український парламент. І тому він, ну, на моє переконання, не буде підписувати указ. А є якісь процеси, які можуть стати каталізатором оцих змін? Що Теоретично так. Українська політика, от при всьому тому, що я сказав, українська політика дуже швидкоплинна і вкрай непередбачувана. І можуть з'явитися якісь речі, які примусять Порошенка такий указ підписати. Але для мене важливіше інше. Ви знаєте, для мене значно більш важливіше відповідь на інше питання. Чи витримає Україна як держава іще там півтора роки такого урядування? От це ключове питання. Тому що те, як зруйнована довіра до державних інституцій, частина державних інституцій зруйновані, ну, самі по собі, да? У мене просте питання, чи витримає країна оце все? Чи ми зможемо іще через два роки, чи ми не пройдемо оцю точку неповернення, коли не можна буде відновити нормальне функціонування державних інституцій? Ну от скажіть мені, будь ласка, як сьогодні відновити довіру до судової системи? Що для цього треба зробити? Ну, це величезний пласт роботи, який треба робити 5, 7, 10 років, щоб через 10 років люди сказали, так, ми довіряємо цій системі. А уявіть собі, іще 2 роки такого урядування, і що вони повитворюють із судовою системою? І як потім це відновлювати? Ну, мала бути люстрація, мали бути вибори на призначення суддів. Тобто це все мало відбуватися. Воно нібито відбулося. Угу. Да? От, нібито створили Верховний суд. А хочете, я вам розкажу, хто із суддів Верховного суду по якій квоті зайшов?
А чомусь у мене просте питання. А ви думаєте, що цього вдасться уникнути, якщо буде інша влада і зміниться конфігурація? Звичайно. Хочеться вірити. Абсолютно. Ну, дивіться, я вам скажу чому. Ми повертаємося до питання, вони всі різні. От ви знаєте, Юлія Тимошенко на своїй шкірі відчула, що таке незалежне правосуддя і наскільки воно для держави важливо. Вона на своїй шкурі це відчула. Вона втратила 3 роки життя свого, сидячи у тюрмі за абсолютно політично вмотивованим рішенням суду. А в той час Петро Олексійович з усіма домовлявся, він з усіма був в шоколаді. Як то кажуть, знаєте, там він був міністром, захистив свій бізнес, там йому не треба незалежне правосуддя. Він думає, що він перебіжить до кожного нового президента, з ним домовиться і так далі. А Юлія Тимошенко на шкірі відчула, наскільки необхідно суспільству і державі незалежний суд. Тому повірте мені, вона знає, як це зробити, і вона це зробить. На початку роботи цієї каденції багато говорили про те, що буде змінено закон про вибори і за яким принципом будуть відбуватися ці вибори. Але з огляду на те, як зараз це так спустили на гальма, навряд чи буде прийнято щось нове. Як ви вважаєте? Ну, і чи є в цьому загалом потреба? Тобто казали про те, що відмовимося від мажоритарки, будуть там пропорційні списки. Потреба точно є, тому що всі розуміють, і громадяни України розуміють, політики розуміють, що насправді мажоритарка – це найбільш корумпована частина наших виборів. І, до речі, це та частина виборів, яка найбільш вразлива в частині адміністративного ресурсу. От зверніть увагу, в Росії до цього вибори в Державну Думу були пропорційні. А коли Путін зрозумів, що вже єдина Росія так легко не пройде, то вони змінили систему на таку, як в Україні, на змішану 50-50. Тобто Путін змавпував те, що робив Янукович в 2010 році, змінив закон. Звичайно ж, треба прибирати мажоритарну складову. Звичайно ж, це була частина програм всіх політичних партій, які заходили в цей парламент. І записано в коаліційній угоді навіть було, що будуть змінювати закон. Так от я вам скажу, коли ми підписували коаліційну угоду в 2014 році, ми вимагали цього. І коли ми побачили, що ця коаліційна угода не виконується, і її ніхто не збирається виконувати, тоді ми вийшли з коаліції і сказали, ні-ні-ні, хлопці, або ми виконуємо те, що ми підписали, або нам з вами не в один шлях іти. Ви запитаєте, чи буде зміна? Я сумніваюся. Чому? Тому що ми бачимо рейтинги, ми бачимо відношення людей до діючої влади. Порошенко розуміє, що він не отримає такої фракції, як у нього є сьогодні. Він розуміє, що він може впливати на вибори лише або так званими сітками, або роздаючи людям гроші, або застосовуючи адміністративний ресурс. А це легше всього робити на мажоритарних округах. Тому Порошенко зробить все, щоб залишити мажоритарну складову. Це моє політичне відчуття. Але я переконаний в тому, що ані українські громадяни, ані опозиційні політичні сили не дадуть Порошенкові сфальшувати вибори. Хоча він робить не лише це. Ви зверніть увагу на те, кого він подав в склад кандидатів на ЦВК. Він 3 роки не змінює ЦВК. Потім понаподував всіх людей, які йому особисто лояльні. Зверніть увагу, він вивів губернаторів із-під закону про державну службу, дозволивши їм бути політиками. Тобто він готується до фальсифікації. Але ми не дамо йому це зробити. Просто ми і громадяни України не дамо йому це зробити. Вибори пройдуть чесно, вибори пройдуть в строк, і перемогу отримують ті політичні партії, які на момент виборів отримують підтримку громадян. Але громадяни повинні знати одне єдине. І це є величезна проблема. Є прямий зв'язок між тим, в якій кліточці ви поставите поміточку, що ви за, і тим, як ви будете жити завтра. Якщо ви сьогодні взяли 100 гривень, проголосували за кандидата, який обіцяв закінчити війну за один день, то потім не дивуйтеся, що війна не закінчиться за один день. Це історія про політичну пам'ять і політичну відповідальність громадянина України. Мусимо завершувати. Дякую вам за цю розмову. Сергій Власенко, народний депутат України, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», був нашим гостем сьогодні. Дякую, що нас слухали і дивилися. Залишайтеся на 107.2 FM. Гарного вам вечора. До побачення. Голос.